очі, щоб бачила, куди йде. То пішла би синє море, туди, де ніхто не живе. Якби війна мала душу і відчула материнський біль, то пішла б у Сибір далекий і лягла б у білу заметіль. Якби війна мала серце і воно би горіло любов'ю, то пішла би далеко під небо і нас не чіпала з тобою. Якби війна дівчина була і коханням великим ціла, то замість зброї і розвали квітів багато принесла. Якби війна матір'ю стала і народила багато синів, то ніколи б цього не зробила, не вбивала синів